Шановні гості наші, ми дуже раді вітати вас усіх у нашому парадному варусі Мукачево. Правда? Молодці. От приємно, що в нас є діти-патріоти, да, Іллічка? Я люблю наш варус, наш варус найкращий. 100%. Мукачево найліпше. Ура! Вийти на сцену голову молодіжного общества Русину нашої Мукачівщини Івана Кравчика, який заспіває для вас пісню про Мукачево. Будьте добрі, зустрічайте Іван Кравчик! Дуже розповідаю. Дуже поплескайте їм, коли до учасників. Христос Воскрес! Вітаю всіх гостей, які приїхали, наших русинів із рубежа, як вже казали, наших русинських друзів, які ми живемо рядом, видимося по Фейсбуку, ви не дасться знайомими, низька, і люди тільки ми це просто познайомили низька, але кожен день завидимо по екрану. І так наше свято, кажуть, фестиваль проходить в місті Мукачеві, хотів заспівати, подарувати вам пісню нашого поета мукачевського Івана Чупея, прощеного, він умер, і він писав вірші всякі шиліякі, і від нього пісні є, туди ж не можна було в 90-х роках і там далі слово русин говорити вслух, але він так себе мудрив вкласти у текст свого текста вірша, вкласти про русинів слово. Не знав, що йому було, але книжка вийшла. Книжка ми попала в руки і полюбилася, тому Мукачево моє кохання. Мукачево я за твою родину. Та й пісня до душі. з кожним роком. Живі самі весни.
і я славлю місто Закарпаття.